Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Однієї ночі, коли я міцно спав, усе довкола забіліло. На ранок сніг і сніг. Тільки криничка чорна. Твір, який тільки-но прочитав в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ» Миколи Воробйова, представника витісненого покоління. Всі літературні критики і ті, що вивчають його творчість, говорять про те, що його творчість, його твори і вірші – це такі медитативні образи. І опис його віршів от саме такий. І тяжіє до хайку – це така японська лірична поезія. І до епохи Тан – це китайська поезія. Тож, не дарма я читаю саме його вірші, його твори, тому що у мене сьогодні в гостях Олександр Спренціс. Я зараз даю коротеньку справку відразу. Народився в Києві, закінчив музичну школу імені Лисенка, потім Київську державну консерваторію імені Чайковського і автор кількох поетичних збірок та низки журнальних публікацій. Викладач з великим стажем консерваторії. Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір. І відразу перше питання, воно гостре, дуже гостре. Я думаю, що ми швиденько його пройдемо, дамо зрозуміти нашим слухачам і глядачам, як відбуваються події зараз, який стан. Адже 8 лютого 2024 року Київська міська рада звернулася до Міністерства культури та інформаційної політики України щодо перейменування Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, Петра Ілліча Чайковського. За це проголосувало 67 столичних депутатів. І що з того змінилось часу? Ну, питання специфічне і складне. Воно, ця тема дуже, так сказати, обговорювалася. І якби інституції, які, так би мовити, займалися цим питанням, і колектив консерваторії, вони якби прийшли до висновку, що це питання непросте, його так просто не вирішити, тому що сама ситуація складна. Да. І, так би мовити, це рішення консерваторії, воно якби... Це колектив вступило, консерваторії робить? Колектив, так. Да. І воно вступило всупереч з думкою в основному молоді. Угу. Да. І були дуже гострі такі ситуації, сперечання, навіть такі екстремні вислови. Mm-hmm. Да. Потім ця тема якось вона трошки вона пом'якшилася, бо я думаю, що це в зв'язку з зовнішніми якимись ситуаціями, загостренням. Mm-hmm. Ну, це питання стоїть. Це питання стоїть якби на часі денному. І як воно вирішиться, чесно кажучи, невідомо. Поки що не зрозуміло. Невідомо. Це якби така, це такі, бо там всякі є такі моменти. Моменти, і бо рішення колективу спиралося на рішення і інших. Попередніх? Ні, закладах, які... На тих закладах, які цю тему роздивлялися, бо консерваторська, бо консерваторія робила запити ці вищостоящі інституції, і вони теж дали, сказали, що це питання не можна вирішити, якби швидко, однозначно. Да, швидко, да. І це, да.
Так що це питання зависло. Зрозуміло. Да. Менше з тим, тому що наша передача все ж таки в першу чергу про поетів і про поезію, да, яку вони створять. Тому ми на початку я прочитав вірш пана Воробйова. Я думаю, що прийшов ваш час, як візитівочку вашої творчості, вашої поезії, прочитати щонебудь. Будь ласка, я прошу. Да. Прошу. Да, да. Ці вірші, два слова можна. Так, звісно, треба. Два вірші. Ці вірші, ну, я до вірші були, створювались до знайомства з Миколою. Угу. І деякі, і вони були раніше написані, і деякі поети з сучасності, вони якби в цьому бачать якісь паралелі. Наприклад, коли я з Мовчаном розмовляв, Мовчан каже: «О, каже, ви якби йдете в кільватері Миколи». Я кажу: «Петро Михайлович, я...» Тобто, Павло Михайлович, я якби ці вірші почав створювати, писати трошки раніше. Бо я почав писати десь 77-го року. Ну, да, ну, вже якби, да. А те, що у нас схожі є стилістика наша, якби, ну, може, світогляд є східні. Ну, скажіть мені, моменти, да, це є, да. От правда, що Воробйова наслідували більше, ніж інших представників оцього витісненого покоління? Чи я десь таке чув, читав? Да. Не думаю. Там в цій же школі є поети, які різних напрямків. Так. Да, там різних напрямків. Але вони, наприклад, настільки вони самобутні, що, наприклад, їх дуже важко стилізувати, наслідувати можна. Ну, якби, але ну, для когось це вони форма, вчителі. Це форма, да. Це скорше як форма. Бо, наприклад, Голобородька важко наслідувати. У нього настільки специфічний стиль. Так. І пов'язаний з глибинами українського фольклору. Да, так. І тому важко його наслідувати. І потім були поети, які теж були самобутніми і питання наслідування, мені здається, більш складніше, ніж, наприклад, наслідувати там Павличка, Драча, Симоненка, Вінграновського. Легше. Вони були дуже надзвичайно індивідуальними поетами. Їх ідеостиль був феноменально окрем. От, наприклад, ми беремо Олега Лишегу. Його взагалі не можна наслідувати. Це поет, який творив в рамках, який брав в традицію американської поезії, східної поезії, і якби його твори, це якби такі, якісь такі дивна квітка. Наслідувати цьому важко, тому що треба бути такими же обізнаними, як лише або знати, наприклад, там Езера Паунду, Схід. Ну, принаймні, торкатися цих зараз і творців. Зараз легше якби сприймати київську школу поетів. Так. І навіть якби вони можуть бути ближчими, тому що зараз просто інформаційний потік, він дуже великий. Молодь набагато більше обізнана. І їй якби її легше зрозуміти. І тому зараз молодь якраз Воробйова цінує, шанує, і у неї дуже великий інтерес до його творчості. Ну, взагалі до цієї Лаврської школи. Тому що вона трошки має такий характер на зразок бітники. Ну, бітники американські. Вона така поезія якби трошки соціуму виламується, а це молоді завжди подобається, тому що молодь завжди трошки ставить себе опозицію до всього, да, до всього, да, до більш зрілих там, до все. Їм треба якось виділитися. Те ж саме, такі аналогії можна провести з французькими поетами 19-го сторіччя, так називаємо
проклятими поетами. Там Рембо, Верлен, Бодлер. Оце є такі. Оце такі аналогії є. І це не тільки моя думка, а я ще коли ми спілкувалися з Воробйовим, то він це підтверджував. Він це підтверджував. Да. І ці ідеї, і я ще перевіряв свої ідеї. Тобто вони, в принципі, це була тяглість від французів у них? Це були не тільки. Справа в тому, що мені здається, тут ще такий феномен. Це вони взяли, ці поети, вони якби відштовхувалися від української специфіки, українського світу. Зрозуміло. Сприйняття. Зрозуміло. Його особливість така, що ми ближче до Сходу, і оця хтонічна, хтоніка – це земля, оця надзвичайно висока гармонійність і відчуття природи, воно співпадає східними елементами. І, звичайно, вони оцю гармонію, яку вони сприйняли спочатку з фольклорним елементом, це точно абсолютно, з фольклорним, вони потім якби наситили це імпульсами зовні. Східна поезія, сучасна поезія, французька поезія, і воно, і отакі от дивні кити. Тому що, наприклад, такого феномену, як Київська школа і Воробйова, є тільки в західних школах. Ну так. В російській школі цього не було, тому що там немає цього відчуття гармонійності. Там немає в такій мірі, які є у українських поетів. Оце відчуття української природи як якогось такого дивного космосу. Угу. Це космос. І тому вона, українська поезія, вона якби там нема хворобливої рефлексійності. От що. Оце саме головне. Те, що і вона якби вона здорова. Вона здорова, вся позитивна і здорова в психічному плані. Через цю космогонію? Так, через цю космогонію нема. Тому що ми немає таких поетів, як, наприклад, в 20-му сторіччі, там Георг Гейм, там Тракль. У них поезія дуже складна. Я вже не кажу про Пауля Целана, який був хворий. Ну, він складний. Людини, так. Да. Він складний, але він по-перше, він хворів. Да, і це робить його поезію і складною, і такою. І унікальною, і неповторною. Унікальною, і вона, так. Да, але вона якби розсипана в своїй основі. Українська поезія, вона дуже цільна і гармонійна. І навіть вона близька до поезії елінізму там. Вона близька. От, наприклад, два рядки Симоненко там. Ой, майнули коні, тільки в'ються гриви, тільки курява лягає на зеленій ниві. Пронеслись, прогупотіли, врізалися в небо. Впала мрія моя з воза, пішки йде до тебе. Це вже рівень Гомера. Це унікальний рівень, і це надзвичайно цінно. Да. Ми з вами поринули в історію, да, це дуже цікаво, да. Але менше з тим, у вас і книги ваші лежать на столі, і да. Рукописи да. Майже зараз. Це я зробив просто, щоб було зручно. Це дві книжечки. Вона видана в українському письменнику, так би мовити, з великою подякою Василю Клічаку, да, а друга вона видана, і в цій книжці називається вона «Кава для кавабати» після мовою Тараса Пастуха, відомого літературознавця, якого я дуже ціную і вважаю одним із найкращих інтелектуалів взагалі в сучасному літературознавстві, да, Тараса Пастуха. Тому я, наприклад, можу, перша збірка, вона має назву «Квіти з нічого».
Угу. Квіти з нічого. Це східне, це відсилка до східної філософії, де нічого, це є все. Це нічого, з якого виринають всі речі, да, і самі найкращі речі. Так, квіти, жінки там, да? Може бути, да? Да. Ну, такі вірш, наприклад. Гіркі трави, гіркі істини, гіркі сльози, гіркі трави істин. Да. Двовірш, так. Сутінки, колір самотності, сутінки, вимір самотності, троянда самотності. Кому подарувати троянду самотності? Хто я? Я стара цятка на сторінці життя. Я зникла цятка. Крик, крик з глибин душі летить у простір. Ще мить і зникне він, нікому не потрібний. Ви не буддист? Є такі моменти. Ну, я не буддист, не можна сказати. Да, мені дуже подобається буддизм. Но я не практикую, але естетика і світоглядні моменти мені дуже близькі. Ну, ви не лишаєте, ви вивчаєте потроху це, я так розумію. Так, да, я 10 років вже 50 вивчаю. І кажете, не практикуєте, так? Да? Ну, просто чудово. Ну, практикувати це, якщо я ще стану на вулиці, одягну... Як Варел Лозовий, виходить і робить вправи перед першою кавою. Да, Варел, це окрема тема. Да, якщо я вийду на вулицю і візьму плошку, щоб мені туди кинули трошечки риса, ну тоді тоді це вже буде практика. А у вас практика це тільки коли заробляють? Ні, практика, так в тому-то і справа, що вчинок – це саме головне. Цікаво, до речі, послухати, почитати потім думку слухачів і глядачів у нас на каналі. Що ви думаєте з приводу от сказаного? Практика – це коли ти просто займаєшся чимось, чи тільки тоді, коли ти отримуєш заробітну платню? В будь-якому вигляді, в тарілці рису, чи в грошах, чи не знаю. Все є практикою. Да. Все є практикою. От скажіть мені, я практикую. Зараз хочу поставити трохи загальне питання, але мені цікаво послухати його від музичного академіка, від маестро. Да, будь ласка. Ви яку музику ви слухаєте? Те, що ви там викладаєте, пишете, можливо, для себе, я не знаю. А от слухаєте ви яку музику? Я зараз скажу. Так би професійно співпало, що люблю і вивчаю. Ага. Це з шкільних років. Що слухаю як професіонал. Слухаю я музику, якщо я хочу слухати. Так. Якщо я люблю. Слухаю іноді спеціально для того, щоб знати той чи інший твір, бо я не маю права знати, я повинен знати більше, ніж людина, яку я навчаю. Я повинен знати в 10 разів більше. Я повинен знати. Тобто я як науковець, як музикальний. Да. Люблю я, звичайно, але це не тоталітарна система. Я люблю і естраду, і джаз. І непогано знає, і те. І навіть знає такі, як Weather Report, там такі рок-джазові, напрямки я не так сильно орієнтуюсь. То ви не розділяєте, в принципі, музику на напрямки? Ні, ділити треба, тому що інакше ми не зрозуміємо. Ні. Різну музику, різна музика, ми її тоді не зрозуміємо. Тобто без класифікації зрозуміти різноманіття неможливо. Так, ми тільки можемо відчувати. Якщо ви не будете диференціювати, ви її не зрозумієте. Тому що музика, хоча це мова емоцій, почуттів, а
Але це перший рівень. Це перший рівень. А потім іде заглиблення, пізнання музику. Але рядовий слухач, він йому не обов'язково. Йому досить для того, я думаю, йому досить того, що він його це хвилює, будоражить. А як люди, які, знаєте, ставлять музику, щоб там на фоні грало? Їх не будоражить. Це, да, як фон, да. Це заповнення є таке. Якоїсь, да, якоїсь є таке, є пустоти, таке. порожнинки є цієї, да? Да. Це якби, ну, це якби функціональна музика. Це, ну, це наприклад, це як жвачка. Ага. Або як обої. Угу. Або як обої. Ну, скажімо так, що ми повинні теж миритися з цією музикою, але тут вже повинні бути обмеження по кількості і силі звучання. Якщо її небагато і вона тихо звучить, то хай буде. Тобто тут... А для вас більше музики в музиці чи в тиші? А, я зараз скажу. Да, це цікаве питання. Значить, тиша в тиші, це, якщо тиша, це не музика. Це стан, в якому можуть бути, ми можемо почути все, що завгодно. А музика – це мистецтво, де ми певні звуки організуємо. Okay. Любий звук може стати, ми можемо внести в музику. Навіть якщо там півень співає, так, внесли музику. Але півень, саме спів півня, це не є музика. Це не є музика. Але можна це назвати, умовно, природнім фольклором? Так. Да, от коли ви берете, є таке поняття фольклорний джаз. Так. Якби або еко-джаз, ага, по-моєму. Ви берете, накладується фонограма, записується окремо там співні пташок і накладується на імпровізацію, ага, яку-небудь. Є таке. В цьому є певне, але в цьому є щось від кіномистецтва, і в цьому є щось таке, ну, як це би, може бути лікувальне, якесь щось, ну, да? Воно щось таке, це колаж, він може бути цікавий, але до нього серйозно ставитись навряд чи можна, тому що це занадто легко. Угу. Це занадто легко, це тут є, воно якби... Ну, от ми бігали на площині певній, да? Ну, так ми бігали на площині. А тепер ми зробили цю площину в 10 разів більше. То, що ну, вона, і площина залишилася площиною. Так. Да. А інша справа, коли, наприклад, якийсь музикальний інструмент, якісь там симфонії, імітує там пташку яку-небудь. Так. Оце вже мистецтво. Зрозумів. Але ми теж не можемо... Бо поняття мистецтва розширюється, перформанси, інсталяції, поп-арт. Звісно. І ми включаємо, ясно, що ми, що і півень співає, і в оперному мистецтві виводять натуральних тварин на сцену, так, для якоїсь опери. Хтось малює цього коня, так, і виставляє. А хтось виїжджає на коні. А хтось вивозить на коні. Да, да. Да. Так що, мовити... Інсталяція – це, як би мовити, коли ми реальний, так сказати, світ об'єктів вводимо в мистецтво. Якщо Леонардо да Вінчі, він передає зображення, да, то ми беремо дівчину, ставимо, даємо раму, вона стоїть в цій рамі, і це вже… Може бути, або, я не знаю чим, поп-артом, мабуть, да. Ну, дивлюся, як представити, да, знову ж таки. Да. Але це просто напрям, да, це напрям, це просто, це все експериментальне, звичайно, це все Ви ж не можете відмовити той факт, що з експериментів часто густо народжуються... Обов'язково. Цікавіше твори. Обов'язково. Шедеври, не шедеври, але твори. Обов'язково, тому що, коли... Ви, як два автомобілі, два шарика, ви їх так от зіштовхуєте, то народжується в третій. Третя форма народжується. Третя форма, так. Да. Той смисл, той зміст, який ми, може, і не очікували. Да. А може очікували, а може ні, але це поява нового. Це абсолютно вірно. Так. Це абсолютно вірно. Це,
Це, до речі, якби основа театру, театру абсурду. Угу. Це театр абсурд. Да, коли... І знову ми з абсурдом повертаємось до пана Миколи. Так. Я от дивлюсь, у вас багато книжок. Окрім того, що ви розпочатали, ви принесли книжки. Дві з них у мене є. Якось ми на першій каві знову ж таки перетинались. Що це за три книги? Розкажіть про них. І ще. Ці книжечки, які були створені після, опісля, так би, ну, це описувати ці книжки важко. Це все одно, що я після побачення з дівчиною, ну, я буду говорити товаришу, який же смак цієї вуст. Ні-ні, давайте поговоримо, хто випустив ці книги, яким накладом вони вийшли. Да. Нам це цікаво, люди куплять і почитають. Ну, звичайно, є, я випускав їх на свої кошти, тому що є, це було видавництво, два видавництва, які видають зараз ці твори, це Федорова, Федолега Федора і Каяла. І Каяла, яка дуже багато видавала українських поетів і письменників. Ну, і зараз Федорів, він видає українську цю поезію, та, так би мовити, яка просто книжки, наприклад, Миколи, вони неймовірно збагачують, бо ми маємо справу з геніальним поетом 20-го століття. Тільки, Боже, щоб ніхто не подумав, що я зменшую інших поетів, рівень інших поетів, як би мовити, київської школи. Ні, бо я вже не кажу, і взагалі ця ієрархія, вона відносна. Наприклад, не можна порівнювати Миколу і геніального Вінграновського. Ну так, це різні, різні творчі одиниці. Да. В творчості... Да. Так, воно все відносно і звичайно. Ну, ми не дарма сьогодні розпочали просто з Воробйова, тому варто про нього, напевно, і продовжувати розглядати, говорити. Говорити мені здається, що оця він геніальний інтуїтивіст, і його природа – це природа чистої геніальності. Тому що от я з ним спілкуюсь, і він, по-перше, у нього, по-перше, крім специфіки його поезії, його надзвичайної такого інсайту поетичного, але він не придуманий, не штучний, а він у нього органічний. І оцей великий масив, бо у нього вже під 20 книжок, його якби така, як ріка, оця могутня та якби образність. І взагалі вона, як так би мовити, робить його унікальною постаттю. Унікальною постаттю. Ну, це всі відмічають оцей його метод. Він вміє. Такі якісь робити речі, які зразу, ну, сходом, але і без, якби не було. Наприклад, сходу, от нема сходу, і там нема сходу, нема Японії, Китаю, і там теж гуляють. Там все одно вистачає, там де гуляють. Білі ведмеді і пінгвіни гуляють. Але ми розпочали з книжок і перейшли знову на Воробйова. Що сталося? Ми розпочали з ваших книжок? Так, книжок. Вони абсолютно різні. Я скажу так, що це рефлексії, це якби миттєві рефлексії, які я, якби, щоденник моїх, якби, переживань, страждань, очікувань, рефлексії. Так, розумію. Да, вони в такій вільній поетичній формі, там це верлібри. Два вірші, навіть один рядок буває, вони написані абсолютно вільній формі. Але, наприклад, я не пишу все, що завгодно. Угу. Я якби хочу спіймати цей момент. Ви редагуєте свої? Звичайно, да. Редагую. Але я редагую, але спочатку приходить якби вірш. А потім я починаю шліфувати, звичайно. Скільки з того, що ви пишете, входить в книжку? Майже в збірку? Майже все.
Зі 100% це відсотків 90? Да. Угу. Да, тому що я, але тому що я не пишу якби спеціально. Я спеціально не пишу. Я пишу, от мені хочеться. Тобто буквально ви йдете там, да, вийшли в магазин, та, і ось треба написати. Так, да, абсолютно вірно. Як часто по дорозі в магазин таке може статися? От я можу сказати, от такий був вірш короткий, значить, такий вірш, я прийшов в кафе і написав такий вірш. Uh-huh. Сиджу, і воно само впало на мене. Квіти в кафе на підвіконні, здивовані вбранням дівчат і молодих жінок. Перше побачення. Да, розумієте? Тобто, звичайно, антураж звичайний, але я підсилив. Підсилив, ви зрозуміли, да? Так, тут воно так, наперед, так. Да. Такі речі, ну я його ж там шліфував, трошки переставляв, але віз прийшов як, ну, це як ви побачили, наприклад. Але це багатошаровий, там кожен знайде там, багато що для себе. Є там, да. По-своєму. Да, може, там є те, що я не знаю, але мені як би мовити, це я зробив квіти живими створіннями, так, які дивуються, а вбрання дівчат, вони настільки яскраві, що навіть квіти, що навіть квіти здивовані. Здивовані. Да. Це гіпербола, да. Ну, тому воно в такому плані. І воно, я не пишу, коли я не хочу писати. І тому у мене, якби, я, якби, якщо моє, скажімо так, не те, що вірші пишу, а це записування, створення текстів, це якби чистий експеримент, бо я ні від чого не залежу. Мені ніхто нічого не замовлює. Я його не прив'язую до якихось таких другорядних. Ну, а зовнішні фактори впливають на вас? Ні. Так це як в плані, це як враження. Ну, але так, я кажу, але це не, що мені хтось там замовив, напиши вірш. А, ну, я розумію. Да, соціального замовлення ніякого немає, да. А впливає, звичайно, все. Ну, дивіться, от да, у вас, ви не маєте соціального замовлення на створення віршів, але я впевнений, що ви приймете моє замовлення на їх прочитання. Да, ну, звичайно. Будь ласка. Да. І ще, да. Звісно. Я думаю, що... Ні-ні-ні. В нашій передачі хочеться вже слухати більше віршів. Да. Якомога більше. Да. Да, ну, звичайно, да. Крик я вже читав. Стіни, свідки німі, спалаху духу та почуттів. Стіни, свідки незмінні. Є таке, да, незмінні, да. Так. На слово смерть, яка знайдеться рима. Мічовин сновидінь приплив у ранок і в золоті розтанув, а потім кава чорна та гаряча із гірким присмаком буття. Да. Наприклад, ми всі знаємо, що Всесвіт він має форму такого сідла. Такого. Ну, він такий має форму, ну, має таку витягнуту форму. І ось вірш називається так. Килим квітів, сині, червоні, білі, тільки килим і більше нічого. Тобто килим, я чого пояснюю, бо та. Килим поля, він настільки самодостатній, що його і килим Всесвіту, це якби я репрезентую одне, через друге, так. Да. Так. Да, отакі, так. Да. Мудрий, він не спішить, він поволі встає, йде у місто. Велич парку, ріка, на терасі п'є каву. В серці спокій, пустотність, безмежжя. В школі Всесвіту він є найкращим учнем. Ну, килим, от безмежний килим, я відразу уявив чомусь лан, який заповнений оцими волошками, кольоровими, да, квітками, невеликими, але їх безліч. Да. Да? От оцей безліч зірок, що килим з його безлічю.
Що зірки, да? Аналогії якісь такі можуть. Так, звісно. Да. Вона може бути не така пряма, але якби цьому. Це все... Так, це вірш я не буду читати, тому що він, да. Ні, він специфічний, його він просто не для цього. Тим, хто за межею, нема різниці, які тут пори року. Ну, зрозуміло, да? Ті, хто за межею, да. А от еротичний вірш, може, більш таки легкий. Її трикутник вхід до раю чи до пекла. Хто знає? Час покаже. Да. Її трикутник НЛО бажань. Злітаю без вагань. НЛО бажань, да. Це да, НЛО бажань, цікаво, да. Дуже. Да. Ну, да, просто це такі, да. Просто це якби такий момент. Це я жартівливий більше. Коли нічого не буде, то що буде? Буде все і нічого. Прийшов з небуття і піду в небуття. Де ж я був? Сумна зима, її початок, суха трава, під снігом безпорадна, на всьому присмерк, сирітства снігу, світла світу. Да, такий віршик. До речі, вірш присвячений Воробйову. Нас вже немає. Ми лише спалах у просторі часу. Тоді навіщо все? Відповідь. Ця квітка має безліч пелюстків. Я маю питання. Не можу зупинитися, не запитавши знову про музику. Мені дуже цікавий цей світ. І от скажіть, ви коли почали, перше ваше знайомство з музикою в житті відбулося, і от тепер, нині, для вас як музика змінилась? І чи змінилась? З вашого погляду. Змінилася вона ту, яку я знаю, чи взагалі музика як теперішнє явище? Музика як явище. Як явище? Так, да, вона ж була свого часу, мала одну форму, зараз має іншу. От ви як... Викладач консерваторії, скажете, що? Ну, це те ж саме, що як, наприклад, є такі речі, які твої рідні, близькі, але ти пояснити не можеш. Угу. Це, наприклад, ти не можеш пояснити, що таке серце. Ну, не як анатомічний орган. Да. Ти якби заглиблюєшся, знаєш. Ну, наприклад, я маю на увазі не тільки себе, а люди, які цим займаються спеціально. Багато знаєш. Тобто моменти уточнювання, вони є. Уточнювання. Ти щось дізнаєшся про цю епоху більше, і ти вже не так сприймаєш. Так, звісно. А потім так. Оці моменти, в принципі, це така річ, яку не можна пояснити. Її можна розкласти. На весь час від тебе, вона зрозуміла, вона тебе хвилює. Це як пояснити вроду, наприклад. Можна пояснити, да, наприклад. Ну, то поет і є. Да, ти не можеш, наприклад, я чому порівняно, наприклад, з жіночою красою, тому що це якби саме такий приклад для нас, він, як він поряд з нами. Це асоціація першого рівня? Да. Так, да, це перше. Ти якби знаєш, і це ти сприймаєш, і це ти розумієш, але це не переводиться в слова. Ну, дивіться, з технічного боку. Ти не можеш пояснити, да, і дивися, ти емоції розумієш, і це мистецтво, яке розгортається в часу, ти розумієш, да, але всі ці змісти, ти не можеш його спіймати повністю. Це якби зазори між пальцями. Ти можеш тільки натякнути, але ти цю рибу спіймати не можеш. Бо якщо можна було б її спіймати, то можна було б в 2-3 рядка це пояснити. Дивіться, я ж кажу, з технічного боку відомо, що музика стала швидше і музика стала гучніше. Оце відомо.
суто технічний бік питання. Да, є такі моменти, да. Але це стосується швидше, але це, ну, певні жанри. Так, наприклад, ну, рок-музика, там, фокстроти. Ну, електронна музика, вона з'явилася на заміну фактично. Як сказав свого часу Хафтан, він сказав, що з появою техномузики рок-н-рол помер. Це його відчуття було. Ну, отаке відчуття у людини, так? Так. Да. Ну, те, що ми кажемо, Evergreen, там, да, оці теми, Immortal, да. Справа в тому, що, але все-таки є вершини, і після них таке відчуття, що вже вершина що далі вище не буде. Не буде. Це таке є. Ми не можемо елемент прогресу вводити в весь час і казати, ні, от іще прийде. Ну, ми спрогнозувати ж не можемо його. Це геній, так, не можемо. Єдине, що ми можемо сказати, що якби генії, вони стирають, як от гуміластик, вони стирають час. Угу. Да, і іноді, наприклад, генії 20-го сторіччя, вони іноді створюють твори, які класики створили, там Бах, Моцарт і все. Ну, все рівно вони до того рівня не піднімаються. Не піднімаються. Деякі композитори піднімаються. Тобто є таке, не наче, наче, знаєте, буває пік у футбольної команди. От у неї є пік, а потім після піку вона падає. Ну, наше тобто, життя – це хвиля. Тобто є спрацьованість, якби, спрацьованість взагалом. Тобто є вичерпаність музичного мистецтва, вона вже досить, музика вичерпалася, вже в ній було все, в музиці було все. А тепер уже, а тепер треба вже якось дивувати чимось. Ну, так. Поки воно не видко. І це, ну, про це сильно думати не потрібно, бо це ми гадаємо. Ага. Да, це ми гадаємо. Скажу, що ці параметри швидше, голосніше, швидше, гучніше, так. Вони не принципові, бо все вирішує якість. Наприклад, Beatles, які вже стали класикою. А були революціонерами. Були революціонерами, а вже стали класикою, і це ми їх можемо вже кваліфікувати як менестрелі, або 20-го сторіччя. У них вже фактично дуже скромні були інструментальний склад. Угу. Все таке скромненько. Але твори, які вийшли із світового англійського баладного фольклору, вони безсмертні. Це шедеври. І той теж Маккартні, який ледь-ледь співає, але він співає «Yesterday», і все становиться на всі місця. Тобто це вже стало класикою. А зараз ми беремо там, якщо ми візьмемо, наприклад, там Чикаго, да, там такі склади багаті, так, інструментальні, там Led Zeppelin, там, це, і все. Ми це там більше, там складніше. Але це не краще. Це просто інше. Ну, знову ж таки, порівнювати. Да. Джаз-рок, чи да, потрібно? Да, джаз-рок і порівнювати. Да. І це немає. Але це не критерії. Для рок-музики, яка на стадіоні, сила, звучання і темпи важливе. Для класики це не грає абсолютно ніякої ролі. Добре. А візьмемо середньостатистичну людину. Так. Який ви порадите найпростіший інструмент, щоб людина почала грати і якось себе проявляти? Ну, я розумію, що це дуже аматорське питання, але менше з тим. Ні, абсолютно. А чого? Ні, це абсолютно вірно. Це фортепіано. Тому що, по-перше, на ньому легко вчитися, бо руки природньо лягають на клавіатуру. На відміну від там скрипки і інших інструментів. Ну, струні, да, вони струні інструменти, вони вимагають більш тонкого слуху. Бо ти клавішу нажимаєш, тебе вже готова нота є. Так. А коли ти граєш на гітарі, не там тобі треба настроїти спочатку гітару. А для того, щоб ти міг її настроїти, треба знати як, і треба слух. Фортепіано настроювати не треба. Тобто всі, чому ж ці от, клавірні всі клавесини, чим було там, Virginal, там, да, вони всі були у побуті, і вони були надзвичайно
розповсюдженими всюди, за рахунок того, що вони були дуже-дуже зручними, угу, компактними, і люба дівчина могла хоч одним пальчиком, але щось могла, да, зробити. І вона була вже, не треба було якогось особливого мистецтва для того, щоб видувати звук. Наскільки... Бо на струнному, бо, наприклад, на скрипці ти не можеш просто так взяти, ну, так, і видувати, тобі треба так вчитися, для того, щоб ти просто елементарно міг грати. На фортепіано ти можеш підійти і пальчиком ткнути, і це вже буде звук. Пане Олександр, я от дивлюсь на час, у нас розмова, яку, я думаю, мені варто запросити вас ще раз і послухати. Ну, шановні слухачі, дуже, дуже цікаво і корисно запрошувати викладачів. Ну, окрім того, що вони розповідають цікаво, вони розповідають довго, або навпаки. Тож, у нас залишилось буквально 4 хвилинки. Так, давайте, відповідайте. Тому я прошу, все, тому я прошу ще декілька ваших творів, і ми будемо закінчувати. Добре, добре. Добре, я в задоволенні. Да. Ну, наприклад, так. Може, Всесвіт це лише жарт? Якщо це так, то дуже недоречний. Да. Нічне. Жіноче, ніжне ох, зірка спалахнула. Латаю своє життя миршеве і недолуге, підшиваю, підклею, вирівнюю. Щось треба із цим робити, щоб не було соромно запрожити, як казав колись Конфуцій. Чи не казав? Та вже не пам'ятаю. Присмерк. Тіні дерев у вікні. Біла сторінка на підвіконні. Це вітер рве душу і серце, рве на шмаття. Кольори злякались і поховались. Царює лише сірий. Да. В душі розпач, безсилля. Повім листям клена про кровотечу серця. Так, це не та вірда. Чекаючи на зупинці авто, я зрозумів, що вже більше нічого чекати. Це називається дзен. Оце такі так, моменти, це називається так. Дзен. В кафе п'ю каву не один. Поруч кавабата. Да, пою кавабата, да. Мій день народження, сиджу в кутку, сумую. Темний вечір. З моїх долоні час віється гарячим шовком струменить. Пустелі, попіл, пил, шерхіт. Шлях до зірок на відстані погляду. Да. Келих кохання завжди отруєний. Да. Дзень, помішую цукор. Дзень, склянці чаю в кафе. То галась, то тиша. А за вікном летять століття. Да. Ну, цікаво, цікаво послухати і почитати знову ж таки коментарі наших слухачів і глядачів з приводу сьогоднішнього ефіру. Ставте лайки, тисніть дзвіночки. В гостях у мене був викладач Київської консерваторії імені Чайковського Олександр Спренсіс. Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно. Тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста».
на Київ 98 FM.